Доброго ранку, сьогодні 5 квітня, до вашої уваги новини. Наводили лад із граблями і віниками. Напередодні Великодня у Черкасах стартував загальноміський суботник. Комунальні підприємства, комітети самоорганізації населення і небайдужі містяни упродовж кількох годин підмітали алеї, обрізали гілля дерев та прибирали сміття на тротуарах. Гілля ми вже прибрали, залишилось листя. Після цього приїдемо на іншу дільницю, тому що треба навести до Великого свята, треба порядок навести. Черкащанин Олександр Владимирцев зранку розпочав прибирати алею Путейка. Це одне із місць відпочинку у південно-західному районі. Щодня тут прогулюються десятки мам з візочками, діти крокують до школи. Навести лад на цій території зголосився комітет самоорганізації населення «Південний». Комітет залучив мешканців школи, дитячі садочки, всі відкликнулись, і ми вирішили зробити чистоту і порядок навести. Більше півсотні містян і працівників прилеглих навчальних закладів вийшли на загальноміський суботник, каже секретар комітету самоорганізації населення «Південний» Ірина Нагнибіда. Ми їм дали мішки, дали їм рукавиці, і вони вивели своїх людей, вони вже з 7 ранку, вони вже тут прибирають. І вже практично ми вже закінчуємо. Черкащанка Галина Мордющенко сьогодні прибирає власним знаряддям праці. Він і кісок. Оце весь мій інвентар. Оце в мене, ну як, другого інвентаря немає. А і мішок, і рукавиці, все, що в мене є. Не вистачає лише сміттєвих контейнерів, додає жінка. Ми сьогодні вийшли, щоб убрати цю територію. Тут таке загрязнено, тут це церква, да. Ну то хоча б якийсь нам мусорний, щоб ми тут хоч позбирали. Перехожим містянам ідеї з суботником до вподоби. Дуже хороша ідея, дуже. Люди самоорганізовуються, це хорошо. Ви вийшли, підтримали таку ідею? Да, вийшов, але я зайнятий на роботі. Відбувається суботник напередодні Великодня у межах щорічної загальнодержавної акції «За чисте довкілля». Саме в такий спосіб міська влада намагається привчити жителів дбати про чистоту і не забруднювати навколишнє середовище. Ольга Котляр, Олег Кураш, новини. 250 пасок та 60 крашенок черкаські бабусі-волонтерки із мікрорайону Дніпровський підготували для українських військових святкову передачу до Великодня. Зізнаються, що святковий хліб готували як для себе, із додаванням якісних та смачних складників. Проте, як четвертий рік поспіль черкаські пенсіонерки готують великодні подарунки для атовців, розкаже Ірина Філенко. На сьогодні вже спечених 241 штука. Тісто для великоднього хліба готує пані Марина Олексійчук. Розповідає, спочатку заварює опару для тіста, яка тривалий час вистоюється, щоб після випікання паска була легкою та запашною, і розкриває нам секретні складники. Молоко, цукор, масло, галія, ізюм, яйця, кориця, ванільний сахар, ну і душа своя. А це Ольга Дернова. На фронт разом із колежанкою приготували два види крашанок. Частина фарбована у цибулині, інша – за допомогою тканини. Хай хлопці собі, пасочки ці, що ми попекли, і яїчки, і хай їм буде якийсь праздник, щоб вони згадали, і ми за них згадуємо. Спеціальні подушки для дороги та ковдри для військових шиє Ольга Захаржевська. Їх теж складають, аби передати для військових. Товаришки її вироби хвалять і розгортають для нас вже складену у дорогу ковдру. Хоча пані Ольга шиє із клаптиків, їй вдається зробити речі комфортними та гарними. Ось ті папіткові вирізаються і наповняються сінтіпоном. І ну, коли їдуть в дорозі, отак удобно віддихати. Шия, не, голова нагрузку не дає на шию, шия віддихає і удобно. 81-річна черкащанка Ольга Занора до комітету самоорганізації населення мікрорайону Дніпровський ходить 3 роки. Тут вона з дівчатами, як вони самі себе називають, плетуть маскувальні сітки і кікімори. Потреба дуже велика потреба. Ми тільки співаємо їх в'язати і зразу приїжджають і забирають. В'яжемо ми, нам тільки не вистачає матеріалу, з яким ми в'яжемо. І сіток не вистачає. Це останній осередок, де у Черкасах досі плетуть сітки для АТО, говорить волонтерка Ірина Синченко. Додає, грошей на продовження волонтерської роботи катастрофічно не вистачає.
На жаль, на сьогодні ситуація складається так, що це в нас остання основа на плетіння сіток. Залишилось на кожному філіалі по одній сітці. Нема коштів, нема допомоги, нема з чого в'язати. Зверталися до людей, пишемо в Фейсбуці, але, на жаль, ніяких відгуків немає. Найбільша потреба учаснику – лимонах, тканині для сіток та старому одязі. Розповідає голова комітету Любов Здоровенко. Каже, пенсіонерки готові працювати із будь-якими матеріалами без відходів. І запевняє. Наша волонтерська робота не зупиниться, тому що я говорю, що ми шиємо одіяла, шиємо подушечки. Ну, багато ми що робимо, в'яжемо носки. Все це ми робимо із старого, з відходів. Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини. На цьому у нас поки що вся інформація. Наступний випуск новин о 8-й годині. Тоді й побачимось.